Перекриття на перекриттям це для того, щоб не нищити перший поверх. Перекриття тонке, знизу розкопаний кругляк, зверху глина, тонкий шар, знизу гіпсокартон. Я все одно не розумію, Максим, навіщо вам це потрібно. Я все одно не розумію. Ну, якщо ви будуєте, наприклад, будинок над будинком, да? Ну, є такий підхід. Ось, ну, збудували, да зваляли старе, і все. Ну, розумієте? Ну, це стара технологія. Це технологія одного покоління. Ну, вірите ви чи не ви вірите в енергетику, але хочете ви чи ні, дерево, глина, вони з роками ізнашуються. Все, вони своє відробляють. Коли роблять саман, що туди додають? Що? Посічену солому, навоз, як мікрофібру, як протеїн. Да, там яйця раніше ще додавали, якщо і негашену вапно додавали туди, то яйця додавали там. Ну, неважно. Но коли роблять саман, там дуже багата кількість органіки. А органіка, вона не вічна, вона перегниває. Розумієте, вона виходить з ладу. Тому всі саманні технології, хочемо ми чи ні, це технології одного покоління. І в цьому і є їх основний плюс, тому що людина померла, вона відійшла в інший світ, і цей будинок повертається в природу. Спочатку як розвалений, потім як холмік, а потім зрівняється повністю, коли вся органіка згниє. Тому він екологічний. Але якщо ви будуєте сучасний будинок, він в цю концепцію вже не попадає. Тобто ви хочете в новому будинку, новим перекриттям залишити те, що вже відробило. Воно вже насичилося цією енергетикою прошлого життя. Воно вже там якісь процеси гніїння проходять. Да, щось там виділяється, тому що щось там гніє. Ось, і так далі, і тому подібне. Я казав, що якщо ми подивимось систему будинку, то штукатурка – це фільтр. Це той шар, котрий при капітальному ремонті, при капітальному реконструкції треба збивати і вивозити на смітник. Розумієте? Тому що штукатурка за всі оці десятиліття експлуатації, вона напитує оці от запахи, от все, що було в цій квартирі, те, що ми от дихаємо там і інше робимо, то все це в цій штукатурці. Тому, коли ми заходимо в стару хату, є отакий старий такий запах старого приміщення, будівельники його знають. От в різні заходите приміщення, в різні будинки, а запах один той самий. Старого приміщення. То ми збиваємо цю штукатурку, вичищаємо все це. І коли після ремонту там свіже, гарне повітря. Тому що всі шари, котрі от напитались оцих запахів, оцих токсинів, там, оцих слюн, там, соплей, все це на смітник пішло. Розумієте? Тому я й кажу, зробити можна. Я не розумію, навіщо. От чого я не розумію. От питання в цьому. Сподіваюсь, я гарно роз'яснив.